В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Олександра Карпунець, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. 48 хворих на кір сьогодні перебувають у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Хмельничани Геннадій Соколов та Марія Тучка цілковито відмовились від тваринних продуктів. У Хмельницькому завершився другий етап чемпіонату України з міні-футболу серед дівчат. Кількість хворих на кір на Хмельниччині збільшується. Про це розповідає головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. За її словами, від початку року до медзакладу звернулось 154 людини з діагнозом кір. Наразі 48 пацієнтів з цією хворобою перебуває у Хмельницькій міській інфекційній лікарні, з яких половина – це дорослі. Більше розповість моя колега Вікторія Бондар. У нас навіть весь закрите тимчасово гепатитне відділення і практично весь корпус третій, це три поверхи, перепрофілювали ми для таких хворих на кір, і всі практично поверхи заповнені цими хворими, і бокси, і весь корпус. За три тижні 2019 року до Хмельницької міської інфекційної лікарні з діагнозом кір звернулись 154 пацієнти. За словами головного лікаря медзакладу Оксани Піддубної, захворюваність на кір на Хмельниччині зростає. В минулому році, якщо говорити по Україні, теж ситуація складна. Вже 8,5 на вчорашній день офіційна цифра – 8,5 тисяч хворих. І померло вже 5 хворих. В минулому році їх було 16 за весь рік, а це вже тільки за перших три тижні 5 хворих померло по Україні. І, на жаль, є один летальний випадок і в нашій області, помер хворий з Городоцького району. Оксана Піддубна каже, минулого року на кір здебільшого хворіли діти. Цьогоріч цю хворобу діагностують більше у дорослих. Кожен день до нас поступають нові хворі. За вчорашній день поступило 8 чоловік. Зараз в нас їх є 48 по лікарні хворих на кір. І йде половина – це дорослі. На сьогоднішній день половина – діти. У Хмельницькій міській інфекційній лікарні з діагнозом кір перебувають жителі обласного центру та 20% – пацієнти з районів. Головний лікар медзакладу додає, дорослі хворіють на кір через те, що не були щеплені у дитинстві. За словами Оксани Піддубної, вакцину ж проти кіру потрібно ввести в організм людини до 30 років. Хмельничанин Олександр Крентовський зізнається, він у переліку тих, хто щеплення не має. Наскільки я знаю, в дитинстві мені не робили щеплень від кору. І зараз така ситуація з епідемією, і я знаю, що тим, кому за 30, щеплення вже не роблять. І я не знаю, що мені в ситуації тепер робити, як захистити себе та свою сім'ю. Якщо буде збільшуватися захворюваність, то, в принципі, ми готові щепити контактних осіб, і в першу чергу із груп ризику. Це силові структури, працівники закладів освіти і працівники закладів охорони здоров'я і студенти. Оцих до 30 років, які не перехворіли на кір, які, значить, не були два рази щеплені, які не мають протипоказів і в яких захисний титр антитіл, якщо вони здавали свою кров на напругу, дозволяє робити. Тобто він низький і потрібно робити, тобто людина не захищена. Олександр Мирний каже, дорослі хворіють через низький відсоток вакцинації дітей, адже, за його словами, кір – це дитяча хвороба. Якщо б всі діти наші були щеплені на 95%, то не було б джерела інфекції і жодне, бо це дитяча інфекція, це не доросла. І тоді б дорослим нас би не хворіли. От. А так як хворіють діти, значить, є джерело, від них заражаються дорослі нещеплені, або які не мають імунітету, не перехворівши. І таким чином, а переносять вони набагато важче, тому що це, ще раз наголошую, дитяча інфекція, не доросла. За словами Олександра Мирного, вакцин проти кору на Хмельниччині вистачає. У медзакладах готові щеплювати і дітей, і дорослих. Та за 2018 рік на Хмельниччині 1300 дорослих, які мають дітей віком від 2 до 7 років, від вакцинації проти кору відмовились. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. Хмельничани Геннадій Соколов та Марія Тучка відмовились від продуктів тваринного походження. Себе називають веганами. Пара не вживає м'яса, молочних продуктів та шоколаду. Про спосіб харчування молодих людей та чи вдається економити, виключивши із раціону м'ясо та молочку, дізнавалась Анастасія Олексюк. Стати веганкою Марія вирішила 7 місяців тому з етичних причин. Каже, 4 роки була вегетаріанкою. Це
дуже така спеціалізація, яка не тільки впливає на екологічну ситуацію погано, але і просто вбивати заради якихось смакових рецепторів. Ні, дякую. Яна Соколов розповідає, м'ясо перестав їсти півроку тому. До того декілька разів в місяць вживав продукти тваринного походження. Коли, знову ж таки, я ще трохи їв м'ясо, там, я думав про веганство, але не наважився. І коли тільки почав веганити, то я думав, можливо, колись я повернуся. Але зараз я розумію, що дійсно вже є дуже багато замінників. Я зрозумів, що немає сенсу вертатися, тому що це не приносить якби плюсів здоров'ю і самопочуттю. Марія та Гена – фрілансери, більшість часу працюють вдома. Марія – графічний дизайнер, Гена – перекладач з англійської мови. У вільний від роботи час займаються музикою. У денному раціоні – бобові, овочі та фрукти, горіхи, тофу, хліб та крупи, розповідає Марія. М'ясо замінюють вітаміном В12. Продукти купують на ринку або у спеціалізованих магазинах. Ми ходимо на ринок, раз в тиждень скупляємося максимально. Це фрукти, овочі, коли треба горіхи, крупи, відповідно, раз там взагалі пару місяців. А так ми ходимо, в нас є два магазини здорового харчування, один на танку, другий біля тюрми. Там є, в принципі, все, що треба для веганів. Ну, також у нас є невелика ділянка, там, де ми вирощуємо, власне, там є і капуста, і помідори, і гірки. Тобто, ну, це така трохи... Полуничка. Полуничка, так. Витрачають на екопродукти Гена та Марія більше 2000 на місяць. Але це може коливатися, тому що, ну, дійсно, там десь дорожче, десь трохи дешевше. Але загалом, я думаю, 2500 – це без бургерів, а там 3000 – це якщо ще кудись ходити, там раз в тиждень, два рази в тиждень. Марія каже, з пластиковими пакетами за покупками не ходять. Ми, коли ходимо на ринок, наприклад, ми стараємося брати з собою або паперові кульки, або лотки, коли потрібно, або просто без кульків, ми кладемося в рюкзак, бо це овочі, фрукти, ніяких проблем з цим немає. Пара купує органічну косметику та одяг із натуральних тканин у інтернеті. Кажуть, у Хмельницькому екотовари знайти важко. Останній час купляють тільки веганську косметику, я шукаю, це дійсно було трохи важко знайти. Бо в першу чергу, щоб не тестувалися на тваринах, штучні замінники, як і хутра, так і шкіра, вони дуже сильно впливають на екостан. І чи є це гарною альтернативою, це потрібно з досвідом якось визнавати. Гена пригадує, спочатку його спосіб харчування рідні не підтримали. Та додає, в Україні такий спосіб життя часто не розуміють. Кожного свій організм, і якщо для мене веганство працює, це мій вибір, це окей, це моє. Якщо для того бабусі чи дідуся працюють котлети кожен день, то це також добре, це його організм, тобто він так налаштований. Я просто ще часто хочу нагадувати їм, наприклад, про тих самих наших пра-пра-пра, які жили до 90-120 там, років і так далі, що вони їли органічну їжу. Вони не купляли в супермаркеті, вони її вирощували самі, вони знали, що там. І так, да, вони це їли, і їм це підходило, по-перше, а по-друге, вони займалися досить багато фізичними вправами, і це також було в плюсом. Гена та Марія щоранку займаються йогою. У теплу пору року їздять велосипедами та займаються бігом. Змінювати свій спосіб харчування не збираються, бо почуваються добре. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Нетрадиційні способи харчування не підтримують лікарі офіційної медицини. Про це каже лікар-дієтолог Хмельницької обласної лікарні Альона Брянцева. За її словами, у таких способах харчування, як вегетаріанство та веганство, відсутні корисні для організму елементи тваринного походження, такі як вітамін групи В, А та Д. Современная наука доказала, что только самые разнообразные продукты и особенно продукты животного происхождения дают возможность нашему организму для полного биохимического метаболизма, то есть для полных обменных процессов, которые есть в организме. Мы не научились, ни наш организм, ни у нас нет ферментов, которые бы имели возможность переработать растительную пищу. Продукты животного происхождения, они очень богаты на так называемые эссенциальные аминокислоты. В растительных продуктах их, как правило, по одной или двух этих незаменимых аминокислот не достает. Они необходимы для работы абсолютно всех клеток нашего организма. Альона Брянцева додає, стати вегетаріанцями можуть люди дорослого віку, у яких немає проблем зі шлунком та хронічних захворювань. За її словами, нетрадиційний спосіб харчування не рекомендований для дітей.
Переходить на вегетарианство надо очень хорошо взвесить все за и против. Детям точно нет. Есть определенные категории людей, которым точно этого делать нежелательно. Здоровый человек как временную меру, да, может в принципе делать. Есть на сегодняшний день такое разветвление вегетарианства, как лактоово-вегетарианство. Это употребление молока и яиц. То к этому еще виду питания медицина относится, ну скажем так, более или менее снисходительно. Альтернатива только одна должна быть. Альтернатива это должна быть принципы рационального и здорового питания, где должны обязательно соединяться между собой продукты растительного и животного происхождения. Люди, які наважились стати вегетаріанцями, у свій раціон повинні обов'язково додавати бобові, сою і соєве молоко, горіхи, зелень, чесник, фрукти та вживати полівітаміни, мікроелементи та кальцій, додає лікар-дієтолог Альона Брянцева. У двох містах Хмельниччини відкриють офіси Open Space. Про це повідомляє начальник головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області Віктор Худняк. За його словами, це програма, яка передбачає використання електронної черги та оплату послуг через платіжний термінал. У 2019 році ми продовжуємо відкривати офіси Open Space, які стали популярними вже в місті Хмельницькому. Тому буде також такий офіс в місті Кам'янець-Подільському і в місті Шепетівка. Ну, це поки що теж нам дозволяє ресурси. Подальше ми будемо думати, щоб такі офіси відкривати в кожному районному центрі. Тому що таке Open Space? Це сучасний ДРАЦ, в якому дійсно немає черг, в якому немає бюрократії, мінімізована корупція, і сподіваємося, що дійсно люди відчули сучасний сервіс уже дійсно в органах ДРАЦ, коли такого рішення не було. Нагадаю, центр надання послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану або ж Open Space відкрили в обласному центрі у липні минулого року. Тоді він став сьомим в Україні. За словами Віктора Худняка, у 2018 році 3592 громадянина скористались послугами програми Open Space. 36-річна жителька Вінниці загинула у дорожньо-транспортній пригоді біля села Водички Хмельницького району. Про це розповіла начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, за даним фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження. За попередніми даними, водій легкового автомобіля Hyundai Santa Fe, який є мешканцем Вінниці, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з вантажним автомобілем, дав під керуванням мешканцем Миколаївської області. В результаті аварії 36-річна пасажирка легковика, мешканка Вінниці, загинула на місці події, а 39-річний водій отримав численні травми і був госпіталізований до Хмельницької обласної лікарні. Санкція частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а це порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами, передбачає позбавлення волі строком від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Другий етап чемпіонату України з міні-футболу серед дівчат, що відбувається в обласному центрі, завершився. Про це повідомив тренер-викладач Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Олександр Осадський. За його словами, участь у змаганнях брали дівчата 2004-2005 років народження. Це спортсмени з Тернополя, Києва, Одеси та міста Хмельницького. Чотирнадцятирічна Каріна з Хмельницького міні-футболом займається 6 років. У майбутньому вбачає цей вид спорту за професію. Дівчина додає, суперник її команди у другому етапі чемпіонату ДЮСШ номер 25 з міста Києва. З самого дитинства мені подобався цей вид спорту. Кожного дня я дивилась футбол по телевізору. Нашим суперником сьогодні є Київ. Ми вже колись з ними грали і ми їх вигравали. Тому я оцінюю, що сьогодні ми повинні їх виграти теж. Тренер-викладач Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Олександр Осадський розповідає, участь у змаганнях беруть 4 команди. Це учасники з Тернополя, Києва, Одеси і Хмельницького. Та додає, за результатами визначать команди, які гратимуть у вищій лізі чемпіонату України з міні-футболу. 4 команди будуть виборювати місця, щоб грати в фіналі або в першій лізі, або в вищій лізі чемпіонату України з футзалу серед 2004-2005 років народження дівчаток. За словами Олександра Осадського, турнір триватиме 2 дні. Олександра Карпунець, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимося у наступних випусках.